Допомога Україні через війну в Ізраїлі не зменшиться. Нині немає підстав, аби про це говорити, адже у своєму зверненні до американського народу президент США Джо Байден чітко заявив про підтримку України. Процитувати тут і згадати промову Байдена, яка прозвучала сьогодні вночі по київському часу, і де він чітко заявляє про те, що Сполучені Штати Америки будуть і надалі підтримувати Україну, тобто немає підстав говорити про те, що допомога Україні буде зменшена. Слова президента Сполучених Штатів Америки варто розглядати дуже серйозно. З іншого боку, звісно, станом на зараз виникають побоювання, що частина термінової допомоги, яка могла б, очевидно, вплинути на перебіг бойових дій в Україні, буде переадресована до Ізраїлю. Такі побоювання існують. Я думаю, що ресурсів Сполучених Штатів Америки вистачить для того, щоб ці побоювання не виправдались. Але все ж існує ризик того, що об'єднання пакета допомоги для України й Ізраїлю з боку США може поставити дві війни в одну площину. У своєму зверненні Байден, власне, говорив про терміновий запит до Конгресу щодо підтримки обох країн. З одного боку, я чудово розумію логіку американської адміністрації. Їм треба подолати опір, який виник, він здебільшого виник не через Україну, а через внутрішньополітичні події в самих Сполучених Штатах Америки, тобто наближення президентської кампанії і, відповідно, зростання протистояння між республіканцями і демократами на тлі всіх цих скандалів з Трампом, ну і відповідно активні дії трампівської меншості навіть серед республіканської партії. І це поєднання, воно має як мінімум переконати значну кількість республіканців, а республіканці традиційно підтримують Ізраїль якраз проголосувати пакетом. З іншого боку, ми опиняємося в доволі серйозно, ну, тобто це ситуація доволі серйозна з точки зору комунікації з арабським світом, ну, або там, умовно кажучи, з глобальним півднем. Поєднання в одному пакеті фінансування для України і Ізраїлю, в принципі, ставить ці дві війни на одну якусь площину, що, виходячи просто з природи цих війн, які мають і різні причини, і різне походження, різні обставини, ну, це ускладнює до певної міри нам відносини з країнами, арабськими країнами, мусульманськими країнами, ну і взагалі країнами глобального півдня. Крім того, Семиволос підтвердив те, що Росія причетна до нападу Хамасу на територію Ізраїля, зважаючи на довготривалі контакти Росії та Хамасу, а також стратегічний союз РФ з Іраном. Ми маємо інформацію, підтверджену з ізраїльських і американських джерел, про те, що бойовики Хамасу проходили навчання в таборах в Сирії, де серед іншого їх навчали представники групи Вагнер, тобто російські військовослужбовці. Я вже мовчу про політичні контакти, які існують між Хамасом і Москвою. Ці контакти тривалі, вони мають історію і глибину. І тут, в даному випадку, важливо, що Росія і Іран за останні декілька років зблизилися настільки, що ми можемо говорити про їхній стратегічний союз. І в рамках цього стратегічного союзу Росія, хоче вона чи ні, але потрапляє саме на сторону, яка активно підтримує Хамас. Зв'язки між Хамасом і Іраном відомі,
це і постачання зброї, і постачання ресурсів, і навчання бойовиків. Тому по великому рахунку ми можемо стверджувати, що Росія причетна до нападу Хамасу на територію Ізраїлю і, очевидно, має певний стратегічний план, як використати цей напад для нанесення стратегічної поразки Заходу і Сполученим Штатам Америки на Близькому Сході. Водночас по всьому світу теж можуть зростати антиізраїльські настрої, оскільки уникнути жертв серед мирного населення сектору Газа буде практично неможливо. Це, у свою чергу, радикалізує велику частину суспільств. Я думаю, що настрої в світі будуть радикалізуватися. Отже, скоріше за все, ми побачимо ще безліч протестів. І це також проблема, з якою ми маємо дати раду. Тобто, як мінімум, радикалізація взагалі настрою в світі в зв'язку з загостренням конфлікту на Близькому Сході – дуже небезпечний тренд. А оскільки цей конфлікт, він не локалізований, власне, на Близькому Сході, а він має такий глобальний характер, глобальний вимір. В рамках цього конфлікту люди здебільшого визначаються, на чиїй вони стороні, навіть якщо вони не залучені безпосередньо в цей конфлікт. Тобто це такий системний конфлікт, який в значній мірі може серйозно вплинути на формування союзів і альянсів в світі, ну, найближчим часом. Марта Уліярник, телеканал НТА.